Вітаю вас на каналі Світ Казок. Монстр з під мого ліжка. Автор Євген Дмитренко. Темна притемна ніч. Місто, як завжди, заплющило очі, вимкнувши світло у будинках. Тиша. І в ніякому разі не смій заважати цій тиші, навіть якщо тобі не спиться, навіть якщо цікавість долає страх, не смій підійматися, щоб зрозуміти, що то за скрипіння дверцят чи потаємне шкрябання під ліжком. Усі ці звуки є ознакою того, що він поряд, але дуже сильно хвилюватися не потрібно, адже він загалом приходить в ніч. З четверга на п'ятницю. Тож усі інші ночі можна спати спокійно. Принаймні так вважала Марічка. Та, на жаль, вона помилилася. Цього разу він прийшов у найнеочікуванішу ніч з неділі на понеділок, мабуть, найважчу ніч тижня, адже вона є коридором між закінченням вихідних і початком навчання. Безсоння Марічки не було випадковим. Дівчина відчувала, що щось має трапитися. Спочатку вона почула важке дихання під ліжком, яке повільними кроками переходило до скрипіння дверцят старої шафи. Дратівливий звук ще більше лякав, але водночас пробуджував цікавість. На мить розплющив очі і погляну, що коїться, хоча ні, не вистачить сміливості. Подумала дівчинка і сховала голову під ковдру. Та, порахувавши до трьох, вона знайшла в собі сили і різко визирнула, щоб побачити того, хто її лякає. Та на превеликий жаль, кімната була порожня. Лише чиясь тінь, не би сонячний зайчик бігала з кутка в куток зліва направо по стінах, стелі та підлозі. Але чия ж то тінь? Що приходить в кімнати до маленьких діток, що хоче від них, і найголовніше питання, чому приходить, а нічого не відбувається? Поки Марічка ховалася, він спостерігав, вимірював, вираховував, зважував, обчислював кожен пальчик, кожну частину тіла ширина, довжина, висота, колір, запах. З ніг до голови, а потім навпаки. І сердиться, все сердиться. Знову неточності, формули, формули, формули. А якщо ось так, о, ні, так ще гірше. Фізика, хімія, математика. Математика. Так, це воно. Які пропорції? Не так і легко знайти те, що потрібно. Але якщо докладати великих зусиль, то все неодмінно вийде. Марічка стала тією, хто був йому до смаку. Спи, мій янголе, спи, шепотів він тихесенько на вушку дитині і з тяжким диханням повертався туди, звідки прийшов, а саме під ліжко. Ховається й чекає, поки вона засне, а потім. А потім тіло дитини, немов би тоне у болоті, занурюється у ліжко і зникає. Марічка, замотана у ковдру, опинилася на плечах невідомого старця, який темним кам'яним лабіринтом ніс її до свого лігва. Згодом вони опинилися у кімнаті, яка нагадувала підвал, а звідти. Піднявшись з дерев'яними сходами, потрапили всередину будинку. Старець обережно вивільнив її та й зачинив у столевій клітці, яка стояла посеред великої кімнати. Марічка голосно кричала, кликала на допомогу, благала, щоб той її відпустив. Та все було даремно. Бабайко! плачучи, мовила дівчинка, відпусти мене. Я ніколи більше не буду вирадувати і завжди слухатиму батьків. І чому ж ви усі так голосно кричите: Бабай, бабай, ну і що з того, що я бабай? Я ж зовсім не страшний, а навпаки, навіть дуже милий, відповів він. Поки дівчинка плакала, бабай на декілька хвилин кудись зник. А коли повернувся, то вона побачила старенького, худорлявого дідугана. Невисокого зросту із довгою сивою брудою, великими очима, як у сови, та зубами гострими, як у піраньї. Але не дивлячись на страшне обличчя, одяг його був чистіше, чистішого, охайніше, охайнішого, оригінальний чорний піджачок прямого пошиття. З двобортними застіпками, загорнутим, застебнутим на гудзик коміром та накладними масивними кишенями. Під піджачком була чорна сорочка з м'якої тканини. Все це дуже пасувало до його штанів класичного варіанту в тон піджака, які доповнювалися елегантними лаковими туфлями. Марічці старець був схожий. На якогось бізнесмена чи боса мафії, аніж на монстра. Присів він на маленький шкіряний диван та й почав дивитися на неї, не мов би вивчаючи її. А вона йому знову говорить Бабайко, бабайчику. Франч, обірвав він дівчину на півслові. Моє ім'я Франч. Та дівчина не розгубилася і продовжила. Френче, френчику, я ж у тата й мами одна єдина, а вони хвилюватимуться, ночей не спатимуть, мене шукатимуть. Та раптом її скарження перебив скриплячий звук відкривання дверей. До кімнати увійшла невідома особа на ім'я Байер у класичному чорному костюмі з м'якої тканини. Та білосніжною сорочкою з французьким коміром, загострені краї, якого були широко розведені в сторони. На вигляд, майже велетень, але трішки нижче. Він був набагато молодший за бабая, та й за віком, мабуть, старший за замаріченого прадіда. В руках він тримав дві чашки, з яких по всій кімнаті розповсюджувався запашний аромат польових квітів. Присівши біля свого товариша, незнайомець мовив, щось вона занадто тендітна». Саме те, що нам потрібно, вигукнув Френч. Ідеальні параметри шкіра, волосся, зріст, все просто бездоганно. Якщо ви хочете мене з'їсти, то я вас засмучу, плачучи, сказала їм дівчинка. Моїми кістками ви не дуже наїстеся. Та істоти навіть не звернули на неї уваги і продовжили розмову далі. Тобі видніше, каже Байер. тоді, можливо, смарагдово паперовий коктейль? Як на мене, вишукано та витончено, вона виглядатиме на всі сто. Ні. Ні. Це не дуже пасуватиме до її кольору очей, заперечив Френч. «Коктейль з мене буде нікудишній. Знову втрутилась у розмову Марічка. Я ж малесенька та худесенька, а без жиру ніякого навару. Та насолоджуючись приємним узваром, вони знову проігнорували її. Тоді класика трикутно огіркове хакі, знову запропонував велетень. Для її розмірів потрібно щось тендітне. Розмірів? Ви що, труну для мене готуєте? витираючи сльози, запитала Марічка. Їй ставало дедалі цікавіше. То, може, футляр з квадратним вирізом, дерев'яно камінчиковий колір дуже пасуватиме до її темного волосся. Баєр, щось подібне було торік у Вінсента. Тут потрібно щось оригінальне, невдоволено мовив бабай. Перепрошую, а можете пояснити, що ви зі мною хочете зробити, бо мені й самій стає дуже цікаво. Невпевненим голоском прощебетала дівчинка. Велетень, повільно підійнявшись, обережно поклав чашку на круглий червоний стіл, який стояв поряд з диваном, і мовив Ні, щоб спокійно плакати, ви, юна леді, задаєте дуже багато хибних запитань, тим самим дуже заважаєте нам працювати. І як тільки но все скінчиться, ми вас одразу ж і відпустимо. Цілу та неушкоджену, навіть без синців, подряпин чи укусів. А поки що, будь ласка, поплачте, щоб ми вас і не чули. Такої ввічливості від істоти дівчинка не могла навіть уявити. Протерши очі від сліз, вона уважніше роздивилася приміщення. Навколо усе нагадувало приємний будиночок жахів із десятками потворних манекенів. Одягнених у різноманітні сукні та смокінги, в одному з кутків висіли дзеркала із тіньовим ефектом, а позаду клітки були ескізи сотень тканин та тисячі кольорів. І все ж таки я хочу знати, що ви зі мною хочете зробити, бо інакше, інакше я голосно верещатиму і задаватиму безліч дурних запитань, через які ви не зможете спокійно працювати. Настирливо мовила Марічка. Посміхнувшись, Френч все ж таки вирішив гомонити цікавість дівчинки невеличкою розповіддю. Розумієш, у світі монстрів мода має важливе значення. Усі поважні чудиська хочуть гарно виглядати. Жінкам потрібні гарні сукні, а чоловікам, звісно ж, елегантні костюми. Тому королева монстрів. Влаштовує щорічний показ одягу, цього разу ми хочемо вразити саму королеву, тому і створимо одяг для її величності. А той, хто найбільше їй сподобається, матиме змогу одягати її величність впродовж року. А це неабияка честь для будинків моди. Ти в цьому випадку будеш моделлю, яку я обирав не один місяць. Вештаючись по кімнатах багатьох будинків. Сподіваюся, що я не помилився, і твої розміри повністю збігаються з розмірами нашої королеви. То всі ваші дивні слова то лише види суконь, і ви нічого поганого зі мною не зробите? Монстри лише посміхнулися у відповідь. Марічка, звісно ж, аж запишалася, їй водночас було і страшно. І цікаво. Вона, як і всі інші дівчатка, дуже полюбляла гарний одяг. Тому недовго думаючи, сказала: якщо ви хочете, щоб ваша модель виглядала як королева, то, може, потрібно її одягнути та пригостити гарячим чаєм? Прохолодно ж тут у вас. Змусила вона чоловіків зніяковіти та почервоніти, адже дівчинка була в тонкій піжамі. Соромно їм стало, тому вони одразу ж дали їй теплу ковдру та гарячий, смачний узвар. Поки вона смакувала, Байер та френч продовжили підбирати їй сукню. Та недовго вони насолоджувалися тишею, адже Марічка знову втрутилася у розмову. А може, краще морозове планшетне дерево? Ви обіцяли не заважати, до того ж таких суконь та кольорів не існує. Відповів Байер. – То ви створіть щось подібне, щось нове, ви ж професіонали, з посмішкою мовила Марічка. Зачепили Френча слова дівчинки, адже і дійсно майстер своєї справи, а створити намагається те, що давно вже створене до нього. Оце непогана ідея, мовив бабай. Створити те, чого не було ще створено. Від почутого Байер присів на диван. Яке морозиво, який планшет? Байер, друже, маю грандіозну ідею. Дістань мені, будь ласка, місячних троянд, карликову гусінь із кульпальського болота, декілька зірок із водяного неба та сік пелюстково-лаймового бергамоту. Хоч Байер і не зрозумів, що запланував його колега. Та заперечувати й уточнювати не став адже ні на хвилину не сумнівався у таланті свого товариша. Не ставши чекати до ранку, Байер одразу ж подався до високої гори, шлях до якої був дуже важким, адже весь час потрібно підніматися майже під прямим кутом, і чим вище, тим більше шансів скотитися м'ячиком униз. Могутній велетень впевненими кроками долав крутий схил і вже через деякий час дійшов до самісінької вершини, з якої, дотягнувшись руками до місяця, обережно зірвав з нього чарівних троянд. Перепочивши, він одразу ж подався до купаєлівського болота, щоб назбирати карликових шовкопрядів. Дорога вниз здавалася йому набагато легшою. Крок за кроком, немов повільним бігом, велетень швидко спустився з гори та й дійшов до потрібного місця. Опинившись на болоті, він одразу почав збирати шовкопрядів. Занурюючи якомога глибше руки крізь тягучу масу, Байер дістав гусінь і одну за одною клав до скляної баночки. В яку заздалегідь насипав плодів із безлисткових дерев, щоб тим було що їсти в дорозі. Назбиравши повну баночку, велетень відправився до будяного неба, у якому, немов би звір, який ловить лапою рибок, виловлював блискучі зірочки, які відбивалися сяйвом від неба. Зірка в торбинку, зірка з неба, зірка в торбинку. Зірка з неба. Мабуть, вистачить, подумав він, а то ще небо без зірок залишиться. Зібравши більшість інгредієнтів, на останок мандрівник зазирнув до дрімучого саду, в якому у невеличку пляшку націдив соку пелюстково лаймового бергамоту. Отримавши усі матеріали, він швиденько повернувся до будинку френча, адже часу було обмаль, а роботи непочатий край. А поки байер збирав інгредієнти, Френч звільнив Марічку, і вона, поринувши у цікавість невідомого їй світу, почала ознайомлюватись з триповерховим будинком, який вабив своєю моторошною красою, загадковістю та різноманітним вбранням. Немов та дзига бігала з одного поверху на інший. Роздивляючись загадковий дизайн химерного приміщення. Зазирнувши до однієї з кімнат, Марічка нарешті зупинилася. Такої краси вона ще ніколи не бачила ліжечко, стіл, гардероб, стіни, підлога, стеля, дзеркало, квіти, книги, вікно з виглядом на височезну гору, вершина якої розсіювалась десь посеред неба. І все це було оформлено у металево рожевому відтінку з елементами прямолінійного аромату ночі. На сто відсотків дівчача кімната, подумала дівчинка і голосно крикнула. Френч, я, здається, знаю, де сьогодні заночую. Бабай не став заперечувати адже створив цю кімнату для дівчаток. Які з року в рік потрапляли до його будинку. А найчарівнішим у тій кімнаті був гардероб, а точніше його вміст десятки різноманітних суконь, які ж наступного дня Марічка почала приміряти. Так. мовила вона, п'ять рожевих суконь я б одягнула на день народження, а ось ці три малинові незрозумілого дизайну. Підійдуть на новий рік, а ще побрати сукню для шкільного балу. Але яку? Шкода, що не можна одягати все й одразу. Ну чому завжди такий важкий вибір? Ще довго дівчинка сперечалася зі своїм зображенням у дзеркалі, аж поки не втомилася, і з думкою про те, яке воно несправедливе жіноче життя, заснула. Настав ранок. Дівчинка прокинулась разом із першими промінчиками сонечка. Згодом і Байер повернувся. Він віддав дівчинці на збирані ним матеріали і попросив їх віднести до підвалу та віддати їхній колезі Джоані. У підвалі я ще не була, вигукнула Марічка і, взявши в руки інгредієнти, швиденько побігла до невідомого приміщення. Та тільки но вона дійшла до сходів. Як крок її одразу ж уповільнився, їй стало дуже страшно темна кімната з тихим цокотінням, яке своєю загадковістю заважало зробити бодай би один крок, дівчинка нібито йшла вперед, але що секунди була поготові ринути назад до сходів. Раптом вона відчула, як щось обережно торкається її волосся. По тілу пробігли тисячі мурах, серце застукало, не мов би після швидкого бігу, і хотілося закричати. Та було таке відчуття, ніби голос зник. Повільно піднявши голову, у ледь видимому світлі, вона побачила павутину. Уся стеля була вкрита цими різнокольоровими ниточками. Одна краща за іншу, безмежна кількість кольорів, яких вона ніколи не бачила. Ти принесла сніданок, пролунав голос з підлоги. Марічка опустила голову і побачила білого павука, який дивився на неї голодними очима. Ти, мабуть, Джоанні? — прошепотіла вона. Ні, я принесла матеріали. От і добре, зараз і поснідаю, мовив павучок. Я не смачна, заперечила дівчинка. Цього я не дізнаюся, тому що я тебе не їстиму, мовила Джуанні. Та якщо ти наполягаєш. Після цих слів Марічка впустила матеріали і, закричавши, швиденько піднялася сходами до кімнати. Френч та Байер, ніби як передбачили такий сценарій подій, і чекали на неї з ароматним узваром. Заспокоївши дівчинку, вони пояснили, що павучок з'їсть певні інгредієнти, а потім сплете особливу ниточку, з якою зроблять особливу тканину для майбутньої сукні. Тож, поки готується ниточка, можна попрацювати над макетом десятки різноманітних ескізів. Сотні примірок і тисячі незадоволених поглядів. Френча. Все не так, і все не те. Виснажена дівчинка заснула на диванчику, навіть не дочекавшись ночі. А рано вранці її розбудив задоволений крик Бабая. Не розплющивши очі, вона зрозуміла, що він нарешті зробив те, чого хотів. Згодом і ниточки були готові. А це означає, що скоро можна буде побачити нову тканину. Після важкої праці вбрання для Марічки було готове. Результат здивував усіх. Такої краси ще не бачив світ Шовкова сукня хамелеон яка під променями світла змінювала свій колір з екстра чорного на криваво-червоний відтінок. Пропорційні розрізи з витонченими параметрами, які лише підкреслювали строгість вбрання, а до цієї неперевершеної краси Баєр приніс Марічці гарні туфельки на високих підборах, щоби дівчинка мала вигляд справжньої королеви. Під час чергової примірки Марічка запитала у френча про її величність, яка вона, що любить, а що ненавидить. Заклопотаний дідуган навіть не знав, що їй відповісти, адже королеву бачив лише здалеку, а про характер чув від собі подібних монстрів. А от про одяг сказав, що вона дуже строго відноситься до свого вбрання. Епатажна жінка, яка вражає своєю неординарністю, адже завжди одягала вишукані сукні антияскравих яскравих тонів. І ось нарешті. Довгоочікуваний день показу вбрання. Цей ранок здавалося, що ніколи не закінчиться. Такого божевілля Марічка ще не бачила. Всі метушаться, нервують, поспішають, знову нервують і знову метушаться. Одним словом, паніка паніка, яка спіткала навіть найспокійнішого та найврівноваженішого кравця світу монстрів. Та все ж таки вони зібрали речі. Та вирушили до палацу. А у палаці з усього королівства зібралися монстри, щоб подивитися на цьогорічний показ нового одягу. Гості прибули навіть з найвіддаленіших куточків темного світу. Марічка разом із Френчем та Байером прибули до замку і одразу ж почали готуватися до перевтілення. Кожному будинку моди були виділені окремі кімнати. В яких спеціалісти з відомих салонів краси робили їм зачіску та макіяж. Дівчинка дуже хвилювалася, готуючись до головної події вечора вбрання для королеви. Та в момент, коли усі були заклопотані своїми справами, сталося дещо дуже і дуже недобре. Підступні конкуренти, побачивши сукню від френча, були вражені її красою. Тому навмисно зіпсували одяг, щоби той не зміг перемогти. А в цей час на подіумі модельєри вражали своїми ідеями одягу, і чого там тільки не було: від бананово-металевих вечірніх суконь для жінок до пісочно-прямокутних костюмів для чоловіків, від класики до найсучасніших дизайнів, найрізноманітніші види тканини. Та найдивовижніші кольори, які можна було лише уявити. І ось настала та мить, коли потрібно виходити на подіум моделям, щоб представити сукні для королеви. Та поки декілька дівчаток представляли нові вбрання від різних будинків моди, Френч разом з Байером намагалися вгамувати панічну атаку. Ведучий показу вже вдруге називає ім'я Френча. Та представниці від нього так і не з'явилось. Усі присутні відразу ж зашепотіли, що трапилося, де модель, де сукня, яка неповага до її величності. Та раптом на подіумі з'явилася Марічка. Одяг дівчинки змусив всіх затихнути. Навіть сама королева монстрів піднялася зі свого трону, щоб краще розгледіти дівчинку. Марічка вийшла на подіум в оригінальному чорному піджачку прямого пошиття, з двобортними застіпками, загорнутим, застебнутим на ґудзик коміром та накладними масивними кишенями. Під піджачком була чорна сорочка з м'якої тканини, і все це дуже пасувало до її штанів класичного варіанту в тон піджака. Які доповнювалися туфельками на високих підборах. Справа в тому, що Марічка запропонувала варіант, від якого бабай не міг відмовитись, тим паче, що іншого вибору в нього не було. Тому, не гаючи, ні хвилини, вони скинули з френча верхній одяг і швиденько підправили його вбрання під розміри дівчинки. Це дуже вразило королеву адже серед десятків суконь. Вона побачила щось нове і неординарне. Дизайн так і підкреслював строгість її вбрання. В залі здійнявся такий галас, що важко було розібрати слова, такий шквал голосів і думок, що з легкістю міг би збити з ніг. Як це так? Жінка у чоловічому одязі, це абсурд! Та обурення присутніх вгамував повільний плеск в долоні королеви. Сміливий вибір, мовила вона, настав той час, коли потрібно змінювати стандарти моди. Королеві дуже сподобалась впевненість дівчинки, вона не побоялася вийти до обуреного натовпу у чоловічому одязі. Дехто, звісно ж, був незадоволений вибором королеви. Та скаржитись не осмілився. Хоч це вбрання було створено френчем для власного користування, він став цікавою новинкою сезону. Йому було дуже шкода, що її величність так і не побачила його дивовижної сукні, та тепер він має змогу одягати королеву впродовж року, тож він матиме час, щоб її вразити. Після закінчення показу Марічка разом з колегами повернулася до будинку френча. Вона була настільки вражена подіями, які відбулися за останні декілька днів, що лише при одній думці про повернення до звичного життя їй ставало трішки сумно. Бабайчику, мовила дівчинка, ти хоч би навідуйся час від часу, бо я сумуватиму, і сукні не забувай приносити, такі ж самі, які створиш для її величності. Бо я ж твоя королева, хоч і не справжня, Френч міцно обійняв Марічку. За цей короткий час він дуже звик до дівчинки, і йому не хотілося розлучатися з нею. Та він не міг собі дозволити залишити її у світі монстрів. Тож, прошепотівши їй на вушко, спи, моя королево, спи! Дівчинка одразу ж заснула в обіймах Бабая. Взяв він її обережно на руки і темним, кам'яним лабіринтом відніс туди, звідки ляй поцупив. Поклавши дівчинку у ліжко, він ще довго не міг залишити кімнату. Не би сонячний зайчик, бігав, скуткав коток, милуючись тихим сном дитини, аж поки не. Доню час прокидатися. А то ще до школи спізнишся. Хоч дехто й подумає, що все це було чарівним сном. Марічка ж бажає зовсім інакше. І, хоча вже ніхто не вірить у чари, а тим паче у Бабая, та дівчинка добре знає, де його шукати, і чим він займається у вільний час, Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк, підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі!